Міжнародному дню театру присвячується. Протягом цього тижня програма «Новий день» виходить під гаслом «Миколаїв – місто театральне». У рамках цього тижня ми запрошуємо до ефіру яскравих представників миколаївських театрів, розігруємо подарунки, а також оголошуємо конкурс «Селфі в театрі». Шукайте у соцмережах групи «В Миколаєві інфо» та «Новий день». Розміщуйте свої фотографії в інтер'єрах театрів і вигравайте призи. Автори селфі, які набрали найбільшу кількість лайків, отримають безкоштовне запрошення до одного з театрів Миколаєва. Беріть участь і вигравайте!